і значимо музеї, в цьому залі, де в нас презентується дуже гарна виставка «Народна ноша», на якій представлені вишиті роботи. Чому саме не в відділі природи, а чому саме тут? Тому що я думаю, що ця виставка якраз підходить до нашого свята. Сьогодні в нас дуже гарне свято. Воно має назву «Ходить гарбуз по городі». Але чому саме така назва? Тому що ми якраз сьогодні будемо згадувати, яка сьогодні у нас пора року. Осінь! Правильно, діти. А осінь нам говорить про те, що пора збирати врожай. Чудова пора осінь. А чим вона чудова? Тому що як тільки заходиться пора року, зразу що? Міняється природа. Міняються наші дерева, тому що вони зразу осінь розмальовує їх в різні кольори. Жовтий, зелений, червоний, оранжевий. І все кругом зразу сяє. Природа милує нас своїми барвами. І не тільки цим чудова осінь, а тим, що ми знаємо, що це пора, коли треба збирати урожай. Тобто збирати ті овочі, які ми посадили, саме час прийшов їх збирати. Назва нашої теми «Ходить гарбуз по городі» говорить нам про те, що сьогодні мова йде не тільки про овочі всі, а саме також про гарбуз. Гарбуз – це дуже поживний і смачний овоч. А ви знаєте, що з гарбузом пов'язано дуже багато народних традицій і обрядів. Один обряд є дуже цікавий, він нам, зараз я розповім про нього. Тому що з гарбузом пов'язане сватання. От собі уявіть, раніше, ще дуже давно, якщо парубку сподобалася дівчина, він збирав сватів, ішов до неї свататися. І якщо дівчині він був любий, дівчина виходила з вишиваним рушничком і пов'язувала парубку цей вишиваний рушничок. Тобто вона була згодна вийти за нього заміж. А якщо парубок був нелюбий, вона що робила? Вона виносила йому гарбуза. І це було велика ганьба для парубка, тому що він знав, що він не любий, що його наречена не приймає. І що він робив з тим гарбузом? Ну, треба було щось зробити, ну ж не викине гарбуз, правда? Тому що гарбуз має дуже багато вітамінів. Він його брав, звичайно, і їв, тобто варив з нього кашу. Хоч щось для нього було приємне. Але дівчина його не обрала. Ви бачите, раніше були такі обряди. А ви знаєте, що батьківщина гарбуза не є Україна, а Мексика. І як тільки відкрили Америку, звичайно, цей плід почали дуже добре використовувати в Європі. Взагалі гарбузів є дуже багато різних видів. Всього по світу нараховується 800 видів. А ви думаєте, що можна їх всіх їсти? Ні. Тільки 200 видів з тих гарбузів є їстівні. А решту просто є окрасою, декоративні. Ми можемо просто ними милуватися. Ну, звичайно, гарбузи мають різну вагу. Є великі, сягають дуже багато кілограмів, а є маленькі. Є різні за формою. Можуть бути круглі, можуть бути овальні, можуть бути навіть грушоподібні. Є що шкірочка гладенька, є що з кукерцями. Ось, і звичайно, різного кольору. Можуть бути білі, можуть бути жовті, можуть бути зелені і навіть чорні гарбузи. Собі уявіть, які різновиди є різних гарбузів. Ну, звичайно, у нас в Україні вирощують тільки три види. Це є столовий гарбуз, кормовий і декоративний. Ну, кормовий не можна їсти, діти. Кормовий годують худобу. А ось декоративний, ми знаємо, що ми тут також любимо прикрашати свої оселі. Правда, гарбуза? Ми робимо їм, вирізаємо різні очки, ротик, ось. Ми також його прикрашаємо, ми радіємо, що він присутній в нашій оселі.
А ось зі столового гарбуза ми можемо приготувати різні страви. Страв є дуже багато, понад 30. І навіть з нього що можна приготувати? Суп-пюре, каші, правда? Фарш, тістечка, джеми з нього готують. Що тільки з нього не готують? Ось, і навіть його додають до тіста. І якщо ви додали гарбуз в тісто, тісто зразу набуває такого гарного золотавого кольору. Ви собі уявіть, скільки страв з нього можна приготувати. І так як гарбуз є дуже поживний, він має дуже багато вітамінів, його навіть використовують на заводах. Його якраз з нього беруть ось ці вітаміни. Ну, про гарбуз можна розказувати дуже багато. Але я надіюся, що ви сьогодні завітали в музей і також ми дізнаємося від вас дуже багато цікавого. Отже, ми розпочинаємо наше свято. І я запрошую вас до світу. Діти на півгорі, небо синє чисте, метушні немає, тишить прохолода, осінь золотає, тихо ніжно ходить. В парках і в садочках, на доріжки і трави, падають листочки, туро золотаві, де не глянь навколо, килий кольоровий. Ще недавно в небі сині пролітали журавлі, а сьогодні де по омінь ходить озер по землі. Сонечко ясненько, куди ти захотіло, світечко тепленько, куди ти розходіло, явити совково, чому зеленієш, літочко ж настає тусить голубина. От і жовтень стоїть на порозі, розкуповує гарні ліси. Щедра осінь уже у дорозі і дара і красоті принесла, і добра і краси. І красою нам очі будуть, тішить серце, рясні кольори. І вражає хороша фігура, усміхається сонце згори. Матінка осінь полями іде, троє горяток собою веде. Вересень, жовтень, старший, а листопад ще маленький. Матінка осінь полями іде, троє синочків за руку веде. На полі граю, позорунку і шлюбу роздаю грибів, повні грибів мої жмені, яблука маю в кишені. А я ходила, то хто теж вбираю собі, збряку за словом постелю і сонце вкладу у постелю. А я таки почав теж до польку сподивити, бо ще місце стресу зберегли, вистрілю гори. Хто до нас завітали? Наша чарівниця прекрасна осінь і наш пан врожай. Доброго дня, шановні! Ми раді вітати нас на святі! Що ж ви нам розкажете? Все одно на серці була звичай.
назва моя. Ось моє ім'я. Восени земля прекрасна, ти завжди прийшла я вчасно. І у селах, і в містах, всі ми осінь золота. Снопами пахнуть осені високі, де хмари дріповідні, як вода. У зечку спиті важкі солодкі сорти, дубових вулицях не золото лягли. Щедрі заповідь, мрішки, щедрі заповідь моя, прийшла в гості волосся не з порожніми руками, а з щедрими дарами. Скільки літ тобі моя земля і близькі мої друзі, у клінні й шану в лунних руках, що на дорі у полі працюють рано. Але ми прийшли не самі. Щоб здогадатися, хто з нами прийшов, треба відгадати загадки. Дуже сильно намачали теж такі м'ячі, бо не соняки їх каже, а дочі не скаче. Гарбуз! Молодці! Поки я на сонці грів, мене літній дочок мив, дивилися такий солоденький та смачний. Я привіз свою родину, то запрошуйте в гостину. Ми з Селеною і всіма. Вісьмугасті і довгасті прив'язали на свята на зелених ланцюжках. Арбуза, сини і дочки будуть збутні в огірочки. А я найближчий родич арбуза. Як арбуз товстенький, то кавурчик зелененький. Тож приходьте на бахчу і їжте, діти, до скучу. В темрі я живу в коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця, мене звати Гориця! Я петрух, я бедів, але в'юся, як петів. На городі не зріваю, кусточку з себе ховаю. Вони квасолою сижуть, до страви часу дають. Усі ми з гарбузової родини. А випускаємо для людини. Коса. Ви всі стильні, всі чудові родичі гарбузові. А чим ти нас пригостиш, гарбузи? Щоб пригоститися спочатку, треба попрацювати та загадки відгадати. Печуть мене, варять і смажуть. Люблять, їдять мене і дуже хвалять. Люблять діти і дорослі страви із корисної картоплі! Молодці! Як не віриш, перевір, на мені 12-ки, а грознеш, де сльози покинеш, бо я збудь цибуліна! Як мишка добрий хвостик має, та я городу не тікаю. З мене буде кожен раз робити корисний та смачний салат. Теріса! Молодці! Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є тустий, кожен його знає. Худорлява і долиця, добре знають плат і нюха, щоб усі хвилини. Петрушка! Румяні щоки і кругленькі, великі є і є маленькі. У салаті овочі шарафує, у баці зоту не збивує. Чисті джерліця у животі і до борщу буде ходити. У дитячій каці та сеньору Христова навіть? Оліго! Щоб дягнися, королева, одежин багато треба. Як не маєте складати, все на себе треба одягати. Та від цього сяве й може, холодку крутитись може. Поле він без неї.
відкликати, щоб щасливі наші. Ріка! І веселий, і прилітний, завітав на треку літі, виставляє свій бачок до проміння. Угадай, що за капуста, вся оквіта густо-густо, декілька голівок кучерявих має, білі шубки вбрані. Цвітна капуста! Зелене листя і відмені плаки, швидко зростає цілючий шпинат! Зелененькі на листинці, в трубці заговорили, що наш капуці обранка попався. Зато полосуй, це нам виснув двох, бо солодкі на городі вже достиг. Світло-зелене пишне листя, зірвало той крину самим Христя. Щось чи за зілля спитав у неї гад, а ти що, не знаєш, що це корисний? Салат! Листя наче павутинка, дрібне, зелененьке. Ним картоплю круг посипає ненька. Гарячий окріп, ви вже здогадались, хто? Це хліб! Ця рослина різновид капусти. Її на гляді посадять не густо. Голівко темно-зелена кучерява. Так мовби в перукарні побувала. Не наші перукарні крутили локони. Що ж за капуста ця? Ви здогадались? Ой! Тут із бородою. Приступив до бою. Пес купили утікали, що цю силу мало. Хочу бути звик, старалась. А зараз запрошую пані Осі, пана Вружаю. Гарбузи. Гарбуз у вашій хаті – це овоч головний. Господарин поважний, корисний та смачний. Гарбуз чудовий вдач, осінній. З білим та смачним насінням. Хтось каже гарбузову буде сильним та здоровим. Прошу, гарбузи. Я вклоняюсь вам грешно і всім дякую сердечно, а також даю наказ, щоб любили люди нас і смачні вживали страви, не псували твої страви. Хай наш рік чудовий буде на поживну користь людям. Нехай живе він гарбуза, хай щедро родить нам земля, хай буде славний наш обід і не буде ніяких біз. Нехай я народ багатий, я у м'ясо і сити, морку, ліпи та томати, баклажани, кабачки, перці ріки та капуста. Звичайна і цвітна, повна бабка буде пусто, що не овочі дивина. Ну а зараз запрошую всіх. Сонечко в небо світило, землю покрився зеліло, і від такого тепла гарно вродило вона. Червоні працею слава народу завжди, кожного, що хлібу у кожному хаті, і не було вас ніколи війни. Нині осінь чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Це сказково
восени і парки рай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Уролила осінь, всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запаси готує. Запрошую чарівницю осінь. Хай же цей прекрасний час мелодійна пісня лине. Хай моя пора осіння не засмутить, друзі, вас. Зустрічалися весною в нашому чарівному саді біля музею.
Один гарбуз по городу питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові. І ще живі, ще здорові ці родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові ці родичі гарбузові. Ще живі, ще здорові, всі родичі.